25 березня 2022 року фондом гарантування розпочато виплату гарантованого відшкодування вкладникам Міжнародного резервного банку. Незважаючи на воєнний час, фондом здійснено всі заходи для того, щоб українські вкладники змогли отримати гарантоване відшкодування у строки, що передбачені законодавством. Звертаю увагу, що на сьогодні діють обмеження щодо отримання готівкових коштів в касах банку. Тому, якщо у вас сума перевищує такий ліміт, ви повинні звернутися до банку-агенту, відкрити там рахунок і отримати гарантованого відшкодування за декілька днів. Список банків-агентів ви можете переглянути на сайті фонду. Також нагадую, що 18 березня розпочалися виплати гарантованого відшкодування по Промінвестбанку. Вкладники також можуть звернутися до банків-агентів та отримати свої кошти. Нагадую всім, що ніяких комісійних винагород або інших заохочень щодо отримання гарантованого відшкодування згідно діючого законодавства не існує. Тому остерігайтесь шахраїв, які вам пропонують за якусь плату отримати гарантованого відшкодування.